чого замовкли? Давайте вчіться! Де моя дитина? Де дитина моя? Дитина моя, де? Дивитись треба, шановний. Та я вже все побачив, де мій син? Поліцію! Поліцію викликайте! Всі чули, поліцію викликайте, скоріше! Поліцію, чого стоїте? Агенти справедливості. А він скоро прийде. Може, зателефонуєте йому? А от і Зорін власною персоною. Вітаю, Вадиме, тепер у нашому офісі твій фан-клуб. Знайомся, твій палкий шанувальник Гузюк Максим Борисович. Дуже приємно, Вадим. Максим, але я не до вас. Тобто до вас, до обох, до агентства. У мене вкрали сина. Так а чому ви одразу про це не сказали? Де і коли це сталося? Ви в поліцію заявляли? Давайте краще по порядку. В цирку почався новий сезон. В ці дні артисти розважають дітей зранку. Ну, реклама, і ми з Олежиком пішли. А цей коник називається Поні. Хочеш познайомитися? Так. Ходімо. Доброго дня. Привіт. Можна познайомитись? Угу. Привіт. Хочеш, коник тебе покатає? Цього коника звуть Поні. Правильно, синко. Залазь. Давай, синко. Тримайся тут. Тримайся міцно. Міцно тримайся, добре? Добре. Роком, друзі! Спеціально для вас сьогодні новорічний феєрверк! Так можна і за Ікою стати. Він мене своєю кулькою відволік. Я був впевнений, що він заодно з викрадачем. Так а чому ви в поліцію не заявили, а до нас одразу прийшли? Я заявив одразу в поліцію. Копи на того Діда Мороза вже наручники вдягли, але... Потім я посадив його на поні. Він відволік мою увагу кулькою. Навмисно, він з ними заодно. І я повернувся, і сина вже не було. Так, потім, зараз не до розмов. Це може бути важливо. Слухаю. Хто це? Ти раніше не могла сказати. У мене вже серце зупинилося. Все, відбій. Відбій. Вибачте, ради Бога. Що відбувається взагалі? Тисяча, дві тисячі пробачень. Це у нас мати так жартує. Перевірка, як я доглядаю за сином. Вибачте, ради Бога. Так, ніхто нікого не викрадав? Ні, ні, ні. Вибачте, вибачте. Дурдом! Лікуйтесь обидва! Сімейного лікаря! Зніми. Зніміть це. Це дзвонили викрадачі. З Олегом нічого не трапиться, якщо я заплачу викуп. І умова не йти в поліцію. Нічого нового під сонцем. Добре, вони вам одразу подзвонили? Скільки попросили? Здається, хвилин за 20. Отже, за вами стежили. Скільки вони хочуть? Вони? Ти думаєш, викрадач був не один? Ну так. В таких випадках один дивиться за дитиною, а інший домовляється про викуп. Я не знаю, скільки їх, але той, що телефонував, вимагає 500 тисяч. Доларів. Інструкцію, як передати, скаже за 3 години. Так зачекайте, ви зможете зібрати півмільйона доларів за 3 години? Ні. За 30 хвилин. Вибачте, я через хвилювання не пояснив. Мама Олега – Дарина Соколовська. Нічого собі. Мережа супермаркетів «Сокіл». Для Дарини наш шлюб 4-й.
Олежик від попереднього чоловіка, але я люблю його як рідного. У нас мало часу, треба гроші зібрати. Так, то збирайте. Але тут така справа. Дарина зараз за кордоном у Словаччині. Вона не в курсі, що Олега викрали. Без її дозволу я не можу взяти гроші. Тобто доступ до рахунків маю. Одним словом, їй треба якось розказати про все. М'яко. Я хочу з нею поговорити по скайпу. Допоможете? Добре. Макс, мені зараз не дуже зручно говорити, у мене за півгодини зустріч. Кохана, ти тільки не хвилюйся. Щось сталося? Щось з Олегом? Він здоровий? Маю на те надію. Що? Маєш надію? Він поруч? Ти де взагалі? Ви хто така? Макс, що відбувається? Чорт забирай! Я приватний детектив Наталя Дзюбенко. Ми допоможемо Максимові повернути вашого сина. Повернути його? Що, викрали? Дарина, все буде добре. Злочинці вже поставили умови. Скільки? 500 тисяч доларів. Дарина, ти знаєш, що я без тебе не маю права. Маєш. Роби, що треба. Ти все правильно робиш. Я передзвоню в банк, домовлюся, тільки не бери гарячку. Кидаю все, лечу найближчим рейсом. Все, на зв'язку. Час іде, треба гроші забрати. Добре. Ідіть до машини, зараз ми підійдемо. Чого не повинен чути Гузюк? Я сам хочу понести викуп. Так, Зорін, почекай. А Максима пасуть. Якщо вони побачать тебе, вирішать, що він порушив угоду. Підтягнув поліцію. Наталочко, у нас є досвід у таких справах. Я не викреслюю цього Гузюка Максима із списку підозрюваних. Логіка у цьому є. Добре, ти розрулюй з викупом, а я спробую вирахувати. З ким ми маємо справу? Є ідеї? Є. Телефонні дзвінки лишають сліди. Добре. Тоді ще одна деталь. Боюся, у нас проблеми. Тільки не кажіть, що нема готівки. Я знаю, що Дарина розпорядилася тримати готівку для особливих випадків. Особливих випадків? Інколи трапляються критичні ситуації, коли треба вирішувати питання за готівку. Мене це не стосується. Для мене важливий особистий дозвіл Дарини Дмитрівни. У нас зараз критична ситуація, можна сказати, особливо. Її зараз немає в Україні, вона мала набрати вас на Viber. Я з наради. Завжди телефон вимикаю. Чекайте, я гляну. Не треба. Дарину Дмитрівну, я ще в банку, тут є проблемка. Без тебе ніяк. Наталенко, якщо абонента не існує, навіть мій геній не може його вирахувати. Але ж номер, з якого дзвонили Гузюку, не приховано. Цього номера дзвонили лише один раз Гузюку. Як би тобі сказати, образно кажучи, цей номер від народження мертвий. А я все одно чекаю, Юрчико. Якщо викрадач послідовний, він набере Гузюка вже за півгодини. І знову розчарую. Дзвінок може бути від іншого абонента.
А я все одно чекаю. Чекай. Треба розписатися, Максиме Борисовичу. Формальність, але без неї ніяк. Без проблем. Вадиме, ви перевірите? Звичайно. Людочко, ви залишите нас на секунду? Я слухаю. 3 години. Я хочу почути, що Олег живий та здоровий. Якщо ти затримаєшся з викупом, твій вишкробок вже ніколи не буде веселий. Ясно? Якщо хочеш отримати 500 000, краще не гиркатися, а домовлятися. Куди принести гроші? А це ще хто? Скажи цьому терпилі, ми так не домовлялися. Будемо передомовлятися. Я принесу гроші. Все бачу. Якщо татко підтягнув копів, малому не жити. Ну, ти вже на місці? Мені здається, хтось грозився з мене очі не звернути. 1-0. Перевірка. Бери гроші. Вставай по центру двору. Довго мені тут стовбачити? Тут уже все. Перевірку пройшов. Вертайся в машину. Знову твої перевірки? Мене чекаєте? Мені до лампочки кого? За викликом. Куди їдемо? Блін, не морочте голову. Куди скажете, туди поїдемо. Може, харе розважатися? Та ну, якраз час. Нова точка. Розважальний центр. Адресу кидаю. Ти мене вже дістав. Залиш сумку в дальній кабінці. Я побачу хлопчика і віддам сумку. Дуй до кінозалу. Пацан вийде з залу. Що? Який зал? Або так, або я його сам зараз виведу. І більше не побачимось. Спершу в туалет сходи.
з тобою справу. Наталю, я лишив викуп. Хлопці ніде нема. Я не можу чекати того, хто прийде за викупом. Не розірватися мені, розумієш? Стривай. О, нарешті тебе знайшов, Олеж. Ну що? Олеж? Пусти. Олеж? Та зачекай. Зачекай, кажу. Що тут робиться? Пусти. Це ваш хлопчик? Не зовсім. Зараз. Ось мій документ. Я викликаю поліцію. Ну, зачекайте. Цього хлопчика звати Олег. Олеж, ти впізнаєш цей телефон? У тата такий. Зараз ми з нього зателефонуємо твоїй мамі. Ось, тримай. Сюди ніси! Поліцію! Поліцію викликайте! Так, ніхто нікого не викрадав? Ні, ні. Вибачте, вибачте. Дурдом! Дзвонили викрадачі. За вами стежили. З ким ми маємо справу? Я хочу почути, що Олег живий та здоровий. О, нарешті тебе знайшов, Олеж. Ну що? Олеж? Пусти. І ти не злякався того дяді, з ким пішов від цирку? Дядя Артис сказав, що він татів друг. І це сюрприз від тата такий. У мене таких друзів немає. Спокійно. А це і дядя артист. Він тобі нічого поганого не робив? Ні. Ми їздили на машинці, а потім я стрибав на батуті. Ясно. Ігрова кімната в терці. Цей дядя артист потім мене завів на мультик. Дуже смішний. І сказав, щоб я вийшов із усіма. Там буде мене тато чекати. І весь час дядя був у костюмі Діда Мороза. Ні. В машині він зняв шапку і бороду. А ти уважний. Ти зможеш його писати? Ні. Може, ми поїхали? Скоро мама прилетить. Поїхали. Мені дещо спало на думку. Думаєш, ти запам'ятав чоловіка, який привів хлопчика гратися? Камери. Камери точно запам'ятали. О, а ось, до речі, мій новий знайомий. Добрий день. Ну і що означають ці шаманські танці? Викрадач крутився, аби постійно бути до камер спиною. Подав це як веселу забавку. То він знав, де тут камери. Взагалі-то камери в нас кругом. Якби викрадач привіз Олега в інше місце, якась камера б його засікла в анфас чи профіль. Він тут працював, інакше б не знав, де тут камери. Спасибі. Ви підтвердили свою репутацію. На жаль, не зовсім. Усі сліди викрадача обірвалися. Але ж ви підставили моєму чоловікові плече, аби він не займався самодіяльністю, і тепер ви робите те, про що вас не просять. Я щось не зрозумів. Невже ви проти, аби ми відшукали того, хто викрав вашого сина? Ви ж взялися за цю справу не просто так. Вам потрібна сенсація. Шкода, пані Соколовська, що з усього, що відбулося, ви зробили саме такий висновок. Все. Більше ви цією справою не займаєтесь. Вибачте, у мене зустріч. Дмитро Іванович, ви запросили нас, бо хочете знайти викрадача вашого онука. Ви не посваритесь через це з вашою дочкою? Ні. Дарина зараз на емоціях. І вона вважає, що офіційне розслідування у пошуках
викрадачів може спровокувати злочинця. Пане Данилов, як ви уявляєте нашу домовленість? Отже, ми шукаємо викрадача неофіційно. Але ж ви самі розумієте, якщо ми його знайдемо, ми маємо справу передати до поліції. Ми, як детективи, проводимо розслідування і в жодному разі не заміняємо ані поліцію, ані суд. Тож одразу хочу попередити, що знайти викрадача або віддати його вам не вийде. Давайте, панове, внесемо ясність. Я військовий і все життя по гарнізонах промотався. Дарина – моя єдина донька. Олег – мій єдиний онук. І пізня дитина Дарини. Ми розуміємо, що ви переживаєте за онука. Та я хочу дізнатися, хто міг підняти руку на дитину. Дарина з таким характером, що якби захотіла, то вона б дістала цих покидьків з-під землі. Але вона не розуміє одного. Якщо Олега викрали один раз, то його викрадуть і вдруге. Я хочу захистити онука. Ви розумієте? Якщо ви допоможете мені дізнатися, хто це зробив, мені по барабану, віддавайте їх в поліцію, мені будь-що. Але я вас дуже прошу, щоб ні Дарина, ні її чоловік не дізналися про нашу домовленість. Я читав, що солодке заспокоює нерви. Виробляє ендорфіни. Наче ви нервуєте? На вас би наручники вдягнули. Ні за що. Не зрозуміло. Так, а звідки взявся цей артист? Ні звідки. А цей коник називається Поні. Хочеш познайомитися? Так. Ходімо. Доброго дня. Можна познайомитись? Привіт, привіт, привіт. Хочеш, коник тебе покатає? Цього коника звуть Поні. Правильно, синко. Залазь, синко. Тримайся тут. Тримайся міцно. Міцно тримайся, добре? Я наших усіх знаю. А того бачу вперше. Він йшов від цирку в костюмі. Я й подумав, може новий хтось. Наші теж таксі подумали. А на Поні, він хлопчика посадив? Батька вмовляв? Кого там мовляти? Той мужик, що на мене налетів, сам свого малого на коника мостив. Ми попереджаємо працівників про камери. Це дуже дисциплінує. І тих, кого запрошуєте для спеціальних заходів? Їх особливо. Тут молоді таланти іноді по кутках таким займаються. О, є. У той день, який вас цікавить, цю групу ми ангажували на дитячий день народження. Тут, в ігровій кімнаті. Угу. Усі працювали? Пара, пірат і піратка. А нас цікавить пірат. Тоді знайомтеся, Гена Павлов. А ось цей, його колега. Руслан Хомич. Коли Руслан працює, у Гена вихідний. Аліна просто не знала, що ми з Павлом помінялися. Ми не повинні їй доповідати. Дітям, до речі, все одно, хто пірат. Ну, я не бачу причин для хвилювання. Бо нічого не знаєте. Я на той день мав свої плани, з дівчиною домовився. А Павло так просив помінятися з ним і чомусь не афішувати це. Я через нього з дівчиною посварився. Прикро, але ж ви помиритеся. Та, блін, не в тому справа. Аліна дзвонить і таким тоном. Руслан, тобою цікавиться поліція. Що ти вчудив? Будемо прощатися. У мене з поліції менеджеру все пояснило. Нам би знайти цього Павлова. Потрібна його адреса. Де він живе? Добре, я знайду. В день викрадення Павлов мав працювати, але чомусь попросив, аби його замінив Хомич. І нікому про це не сказав, нікого не попередив. Оце вже підозріло. Вибач, поки що вилами по воді. Але все одно, я маю перевірити алібі Павлова. Ну, ось, бачиш, слухавку не бере. Телефон дзвонить у квартирі. Так.
Ну що, або він забув телефон вдома, або пішов у ванну. І що не треба. Приїхали. Угоду з Даниловим доведеться розірвати. Наталю, а чисто випадково хтось з вас не міг проговоритися цьому відставному полковнику? Про що? Вадиме, під час розслідування замовнику постійно зливають інформацію. Андрій підозрює нас у непрофесіоналізмі. Ну, не тікаючи, ми з тобою назвали Данилову ім'я та адресу Павлова. А все інше розгніваний полковник зробив сам. Андрію, можна вас на хвилинку? Невже він серйозно? Це знайшли глибоко під диваном. 50 000. Мене цікавить цей конверт. Саме в таких конвертах видавали викуп за Олега. Це не ексклюзивний конверт. В банку усім видають такі конверти. Але ж не до всіх я торкався голими руками. Ти справді тримав у руках той конверт. На ньому ще відбитки вбитого Павлова. І увага, третьої особи. Ну, очевидно, що Павлов – один з викрадачів. І ще очевидно, що він діяв не сам. А той замовник у нього був. Я тобі навіть підкину мотив. 50 штук, як тобі, а? 10-та частина викупу. Думаю, Павлов розраховував на більше, за що й поплатився. Ну, логічно. Вбивця – та сама третя особа, що тримала конверт. Не факт. По телефону міг вести мене спільник Павлова. А той забрав сумку в туалеті. Ну, знаю, взяв аванс, як домовлялися, і забрав конверт. До чого ти ведеш? Та до того, що невідомий нам спільник цілком міг не торкатися конверта. Зате третя особа могла мацати його раніше, ну, тоді, коли я. Чекай, натякаєш на Максима Гузюка, відчима? Бінго. Але конверт він тримав у моїй присутності. Так що відбитки так чи інакше могли бути на конверті. Як це розуміти? Ми так не домовлялися. Ви не тримаєте слова. Добрий вечір, Дарина Дмитрівна. Я так не думаю. Мого чоловіка допитують у поліції. До мене в офіс приходив слідчий. І всі знають про викрадення Олега. Поліція займається розслідуванням вбивства людини, яка причетна до викрадення хлопчика. Але я не хочу, аби в моє життя вривалася поліція. Максим каже, що є чоловік, який викрав мого сина. Ну, він покараний за свій злочин. Саме цього, між іншим, прагнув ваш тато. У мене з ним ще буде розмова. Так, скільки він вам обіцяв? Я дам вам більше, аби ви забули про цю справу. Ініціатива мого люблячого татка вже дала свій результат. Тепер справою займається поліція. Офіційно. І навіть якщо ви проти, ваша участь вже недоречна. Гарного вечора. Нормальна мама в першу чергу дбала би про безпеку дитини. Схоже, вона ненормальна мама. Навпаки, Зоряна. Тільки зараз у мене склалося пазл. Олег не злякався викрадача, він весь час грався. Отже, був у безпеці. А повернули хлопчика, як за сценарієм. Сценарій? А здається, тебе починаю розуміти. Все це була гра з самого початку. І все було б гаразд, якби Максим не прийшов до нас по допомогу. А ми не хочемо відступитися, і це дратує Соколовську.
Агенти справедливості. Ми не вкрали сина. Дзвонили викрадачі. Ти зможеш його писати? Ні. Більше ви цією справою не займаєтеся. Я маю перевірити алібі Павла. Вбивця та сама третя особа, що тримала конверт. Натякаєш на Максима Гузюка, відчима? Мого чоловіка допитують у поліції. А повернули хлопчика, як за сценарієм. Все це була гра з самого початку. Роздратувати Дарину Дмитрівну Соколовську, ну, дуже легко. Не любить, коли її прізвище згадують всує. Я чув, що вона до суду хотіла подавати лише за те, що ви згадали її прізвище в матеріалі про кримінальні схеми на ринку нерухомості. Так. І мені довелось вибачитись. Мовляв, особа згадана некоректно. Немає відношення до теми публікації. Та історія зараз, до речі, гальмує мій новий матеріал. Яким чином гальмує? Дано. Територія, яка охороняється від будь-яких забудов. Хитрі схеми вивелись під охорони. Був тендер, його виграла Соколовська. Хоче побудувати там гіпермаркет. Суд завернув рішення, активісти раділи, але два дні тому Соколовська раптом дозвіл отримує. Які проблеми? Без згадки про Соколовську матеріал неповний. Але після того позову моє начальство заборонило згадувати її прізвище. Результат – публікація гальмується. А за якою схемою працює Соколовська? Краще вам про це розкаже один чоловік – Богдан Зазуля. Тільки, будь ласка, ніде його не світіть. Добре. У мене, братику, спільний з Юлькою інтерес. Хочу Соколовській хвоста прищемити. А в тебе який інтерес? Хочу дізнатися, що вона приховує. Тоді озирайся. Я коли служив, мав декілька різних справ. Економічна злочинність, схеми – таке різне. І одного разу всі вони привели до спільного знаменника – Соколовської. А конкретніше? Наша подружка Дарина Дмитрівна Соколовська – велика благодійниця. І кожного разу, коли їй потрібно виграти сумнівний тендер на свою користь, з її офіційного рахунку йдуть пожертви. Теж офіційні білі у різні благодійні кошики, які плетуться десь за місяць до траншу. А потім вони зникають. Ліквідуються, як більшість неприбуткових підприємств. Я копнув глибше, але біля будинку мене зустріли троє з кастетами. Лікарня, інвалідність, з поліції списали. Лишилось ось це. Буду за Зулею сваритися. Мені дав лише третину від цього. Без образ, Юлю. Колишній поліцейський не хотів вас підставляти. Ви не могли дати цьому хід. Ваш шеф, самі знаєте, просто не випустив би це у світ. І зв'язком Соколовської з групою «Терен», яка сприяє незаконним забудовам, має займатися не журналіст, а прокурор. Стоп. Ось воно. От, Зазуля. Все ще тримає руку на пульсі. Лідер «Терену» зараз живе за межами України. А що вас так винтежить? Це є у всіх матеріалах Зозулі. І ви про це писали. Той тип уже два місяці живе в Словаччині, в Кошиці. А куди літала наша спільна знайома, коли викрали її сина? До Словаччини. Гозюк казав. Вона скайпом звідти говорила. Так. А після повернення Соколовська отримала омріяний дозвіл на забудову. Ясно, для чого вона зустрічалася. Ціна питання – півмільйона доларів. Хабар прикритий виплатою викупу. Це звинувачення? Поки що підозра. Я навіть знаю, чия. Я хочу нагадати вам, проникливим агентам-розслідувачам, коли хочуть прикрити один злочин іншим, напускають димову завісу. А можна без метафор? Я не хотіла розгласу історії з викраданням Олега. Для чого мені прикривати хабар,
викупом за викрадення, про який ніхто нічого не знає. І якби все було так, як ви придумали, то за передачею викупу стежили б десятки людей. Достатньо моєї присутності в режимі реального часу. Дарина Дмитрівна, вас підозрюють у незаконному отриманні дозволу на забудову. Можете викликати свого адвоката. Зізнання від щирого серця після розмови з адвокатом. Я тут нічого не бачу про імітацію кіднепінгу. Так а нічого й не буде. Зверніть увагу на хід конем. Соколовська визнала факт передачі хабаря, але каже, що вона жертва шантажу. І каже, що вона з Павловим незнайома. Брехню довести буде неможливо. Я сподіваюся, вона посидить? Думаю, недовго. Чує моє серце, що суд її випустить під особисті зобов'язання. Слухайте, сьогодні ж субота. Чого ви тут стерчите? До речі, де Каріна? Вона поїхала провідати Мирослава Івановича. Як? Ви дитину відправили саму? Ви при тями? Та не кричите так. Усе гаразд. Зранку сусіди Мирослава Івановича її забрали. Ввечері я заберу. Поки ми працюємо, з Каріною все гаразд. Тримаєш? Тримай. Обережно. Опа. Так. Ну, що, моя маленька, ти не змерзла? Ні, тут так тихо і затишно. Не те, що в Києві. У тата за містом теж тихо. Але там все одно якісь клопоти. Школа, уроки. У нас тут гарно. Дійсно тихо. Горобчики співають. І зараз ми з тобою підемо обід готувати, так? Обід? Може, млинців насмажимо? О, це чудова ідея. Колись давно в Парижі я навчився дуже гарно готувати млинці з карамельно-апельсиновим соусом. І це ми з тобою зробимо, так? Так. А давай поки що нагодуємо синичок. А потім підемо. А потім підемо. Знаєте, що мене ніхто не похвалить за мій подвиг, тому що я не спав усю ніч і нічого не знайшов. Розумієте, що? Ні телефону, ні через соцмережі, через мейл. Соколовська не спілкувалася з цим Павловим. Юрчик, ну поки не доведений зв'язок Дарини і Павлова, звинувачення в причетності до вбивства її не висунуть. Mm-hmm. А ви не припускаєте, що Дарина справді не знає Павлова і не імітувала викрадення? Ти хочеш сказати, що вона чесно комусь платила викуп? Давай відкинемо твоє упереджене ставлення до Дарини і подумаємо логічно. На момент викрадення Соколовської в Україні не було, тому викрадачі вийшли на Гузюка. А логічно було б тиснути на маму, вона головна. Тобто викрадачі чекали, поки Соколовської не буде в Україні. Друзі, а я вам не все сказав. Павлов ніяким боком не стояв біля Соколовської. Зате у нього був друг Максим Гузюк. Друг з соцмережі? Ніякого друга із соцмережі на ім'я Максим Гузюк у Павлова нема. Але є Максим Сіробаба. Однокласник, прошу. Ну так, да, Макс Сіробаба. Він ще з Павловим дружив в школі, типу. Я знаю вашого однокласника під прізвищем Гузюк. Сіробаба, як він сам каже, це його дівоче прізвище. Але тут у профілі він лишив його для нас. Ну, каже, щоб не забували. А коли він змінив прізвище? Ну, як одружився, одразу взяв прізвище жінки. Соколовське. Ні, то ви про другу, а я вам про першу, про Валю. Ми розлучилися з Максиком, бо він почав тягнути гроші з мене. Крав?
Гірше, він уявляв себе видатним бізнесменом, влазив в якісь сумнівні схеми. Я відмовилась від, скажімо так, сумнівних інвестицій, і він почав брати гроші без мого дозволу. Підробляв документи. Валентина, скажіть, а ви в курсі, на кому потім одружився ваш чоловік? Мене не цікавить доля цього афериста, навіть коли його посадять. У мене погані новини. Дарина виходить під заставу і чесне слово. А я вже хотів вас привітати. Читав я матеріал. Там все по поличках. Ага. Крім одного, не помітили? Питання дозволу на ту забудову коштувало 100 тисяч, не півмільйона. Ну що, гроші на хабар Соколовська вивела з іншого рахунку. Mm-hmm. Традиційно. На якийсь благодійний фонд, там усе сказано. Це руйнує нашу версію про прикриття хабаря викупом. Зате Соколовська дозволила чоловіку без проблем взяти півмільйона. Та на місці Соколовської будь-яка мама так само вчинила б. Ось вам і план Гузюка. Плюс друг Павлов. Ну що, картинка складається, але ж прямих доказів все одно немає. Будуть. Гузюк сам їх скоро дасть. Юрчик про це подбає. А Юрчик тут до чого? А Юрчик тут до всього. Фух. А ну, ти диви, який. Що якщо так? Гузюк послідовний, ну, то півмільйону скоро падуть у топку лівої бізнес-схеми. А Юрчик точно послідовний. І тому на машині Гузюка вже давно висить GPS-маячок. Да, ну. Хто тут такі борзі? Значить так, пацани. Ви повертаєте все, що брали, без процентів. А я забуваю про ваше існування. Чувак, охолонь. Ніхто твої гроші не забирав. Ти сам їх привіз та ще й просив узяти. Ви ще не знаєте, на кого ви нарвалися? Забути за наше існування – хороша ідея. Один удар – і все. Нас тут не було. Стояти! А ну, відійшли! До машини швидко! До швидко сказав! Що, сіра баба, тобі викликати поліцію чи швидку? Думаю, те інше. Я не хотів, щоб мене отримувала багата жінка. Я хотів зробити щось сам. Тут намалювалася тема. Є такі фірми, пральні порошки, проганяють гроші через різні схеми. Нерухомість там, ще якісь теми. Я просто хотів довести Дарині, що я партнер. Не тільки нянька для пацана. Тому ви підбили Павлова на аферу з фальшивим викраденням? Це був єдиний шанс отримати гроші. Але ж Олешкові нічого не загрожувало. Так. І ваш спільник зажадав збільшення гонорару. Він побачив пів лимона в сумці і почав вимагати половину. Я психанув. Почав душити. Я не хотів. Чесно. От негідник. Використав нас як свідків. Ми Дарині мали підтвердити, що все реально. А як він професійно зіграв роль розгубленого і збентеженого чоловіка? А сам ще передачею викупу керував, голос міняв. От бачиш, Наталечко, я одразу його підозрював.
Так, ти молодець. А по Каріну ти коли поїдеш? По Каріну вже поїхав наш хлопчик, помагає. Юрчик. Аго, удачники! Я вам солоденького приніс. Ми млинці пішли смажити, а я журнал знайшла цікаво, читала. Потім у мене в голові запоморочилось. Мирослав Іванович не винен. Так просто вийшло. Не винен. Просто стався витік газу. Страшно подумати, якби ти трохи пізніше приїхав. Та Юрчик завжди приходить вчасно. Наталко, ти ж розумієш? Мирослав Іванович відкрив газ і забув запалити конфорку. Залишати його без нагляду стає небезпечно. Я розумію. А що ти пропонуєш робити?